Весна все ближче, і кожному карп'ятнику уже руки чешуться та хочеться закинути вудку, впіймати свого першого трофея, зробити фото, похизуватись ним в соціальних мережах та особливо відчути його просто на тому кінці жилки. Я вас дуже розумію. Сам такий. Чекаю дуже сильно. Вітаю вас! Ви на каналі «Флагман риболовля і туризм». Це риболовні фішки. І я – солодовник Микола. Сьогодні я вам розповім, як підготуватися до ловлі коропа ранньою весною. Погнали! Після зимової прохолоди риба обов'язково вийде на мілководні частини водойми. Не те, щоб там поїсти, а для того, щоб погрітися у променях сонця. Отже, дані місця, вони знаходяться, як правило, поблизу берегової лінії. Тому нам не потрібно далекобійні вудочки, а вірно, потрібно легенький комплект, а значить флет-фідер. Якщо у вас ще немає такого легкого комплекту, то у вас є ще час підготуватися. Це, як правило, вудочки від 3 до 3,6 метри, оснащені катушкою 4-5 тисяч по розміру шпулі. Щодо оснащення, звісно, це повинні бути флетфідерні кормушки. Я рекомендую всім брати їх маленького розміру, настільки маленького. Ну, ось як приклад, є велика кормушка з великою кормоємністю і ось такі маленькі. В цей період риба багато не їсть, але навіть такого корму буде достатньо, щоб привернути її увагу. Щодо ваги кормушок, це від 20 до 50 грам буде достатньо. Флет-годівницю я раджу оснащати повідцем, який виконаний з плетеного матеріалу, шнурового. Це може бути як поводочний матеріал, або, як у моєму випадку, і я вам всім дуже раджу звернути на нього увагу, це шок-лідер, восьмижильний. Але він настільки тонкий і міцний, що на нього можна витягнути справжнього трофея велетня. Заявлений діаметр 0,16, а розривна нагрузка 11,5 кілограмів. Але коли береш його в руку, він дуже тонкий і дуже м'який. Всім раджу його оснащати на повідець. Щодо гачків. Раджу вибирати гачки з тонкої проволоки, але з широким піддівом. Тонка проволока – це насамперед злегшує сам гачок. А широкий піддів дуже гарно її засікає. Моделі гачків – це звичайний класичний White Gape. Він може бути такої форми White Gape Capture, White Gape Twisted або White Gape Classic. Всі вони виконані з надтонкої проволоки, але значно міцні і з широким піддівом, який гарно буде тримати рибу. Насадки для ловлі коропа, білого мура, великих карасів я рекомендую брати або вафтерси, або баланси. Це збалансовані насадки, які допомагають гачку залетіти в родову порожнину риби. Щодо розміру. Самих найменших розмірів. Це від 5 мм до 10 мм. Так як насадка сама по собі дуже маленька, то раджу всім вибирати, щоб насадка була виготовлена з яскравих кольорів, а саме флюрокольор. Якщо ви вибираєтесь лише на денну сесію, то вам багато корму не потрібно. Буде вам достатньо одну або декілька таких упаковок метод міксу. Метод мікс виконаний з дуже дрібної фракції, який зовсім не насичує рибу. Але в ньому дуже багато таких компонентів, які збуджують апетит. Щодо смаків, раджу вам брати або спеції, або ось такий світкорн, що в переводі означає солодка кукуруза.
Саме в цих кормах зовсім немає маслянистих культур, тому вони добре будуть як ліпитись, так і розчинятися у воді. Саме метод мікс зі спеціями дуже гарно працює по карасям та коропам, а солодка кукуруза по білому амуру та по коропу теж. Якщо в водоймі налічується багато риби або ваша сесія буде не денна, а добова, то ваше місце краще підкормлювати. Я раджу всім ось такий метод суміші. Це суміш зернових. Але її фракція не повинна бути більшою, ніж зерна коноплі. Оце конопля виготовлена з сумішю перцю, що буде дуже гарно працювати у холодній воді. А також є така суміш, в якої частинки дуже маленькі. Тут рапс, льон та інші невеличкі зернові. Я знаю багато риболовів, а також знайдеться і серед вас, які дуже полюбляють вилити баночку ліквіда у свою прикормочну суміш або у метод мікс. Навесні я не раджу цього робити. Раджу користуватися ось такими спреями, які ви наносите на свою флет-годівницю. І чому? Якщо ви з ліквідом не попадете, ви можете відпугнути всю рибу. А декілька пшиків на кормушку цього буде достатньо, щоб приманити і спровокувати рибу на клювання. Щодо смаків спрею, раджу всім, щоб був у кожного. Це Robin Red. Це один з найкращих. Він взагалі працює як і по весні, влітку і взагалі весь сезон. А також навесні дуже працюють міцні солодкі, надсолодкі, а також такі цитрусові тона зі смаком там ананасу, або якщо є ліквід такий сливовий. Головне, щоб був дуже різкий запах та смак. Щодо таймінгу та перезакиду вашої оснастки. Навесні нікуди спішити. Риба не надто активна та дуже повільно переміщується по водоймі. Тому кращим таймінгом для ловлі флетфідером буде від 20 до 30 хвилин. Ловля риби весною дуже цікава, а особливо емоційна. Адже кожен з нас хоче спіймати свого першого трофея. Я бажаю вам усім гарно підготуватися, адже у нас ще є трішки часу. Друзі, якщо у вас виникли якісь запитання або пропозиції щодо ловлі весною, напишіть, будь ласка, це у коментарях. Та я вас дуже прошу бути соціально активними. Адже в цьому сезоні нас чекає розвиток такої дисципліни, як Flat Feeder Freestyle. Тому я хочу для вас знімати потрібний контент, саме той, який вам буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми в наступному сюжеті обов'язково будемо відповідати на ваші запитання. Якщо вам сподобався даний сюжет, ставте вподобайки, підпишіться на наш канал, а також активуйте дзвіночок, щоб ви не пропустили наступне відео, яке ми знімемо для вас. З вами був Микола Солодовник, тримай удачу за хвіст і до зустрічі на каналі Флагман, Риболовля і Туризм. Пока!